Доброго дня, на годиннику 13 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. З 1 червня відновили навчання у вишах та професійно-технічних закладах освіти Хмельниччини. Про це Суспільному сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Додає, дозволено відвідувати заняття у групах до 10 осіб. У містах, в яких є спалахи захворювання на COVID-19, а саме у Старокостянтинові, Кам'янець-Подільському та Нетішині, таких карантинних послаблень не буде. Дозволено з 1 червня відвідування занять в групах не більше, ніж 10 осіб в закладах освіти, зокрема проведення професійно-практичної підготовки та державної кваліфікаційної атестації в закладах професійної, професійно-технічної освіти, підготовку заходів до практичної підготовки на виробництві, лабораторних робіт та тренажерних занять, а також атестація здобувачів вищої освіти та відповідних підготовчих заходів. Перинатальний центр Кам'янця-Подільського готується до відкриття після зафіксованого там спалаху COVID-19. Про це у телефонній розмові кореспонденту Суспільного сказав заступник Кам'янець-Подільського міського голови Василь Сукач. Чиновник додав, наразі проводиться дезінфекція відділення. Ми 141 тест зробили в перинатальному центрі. У нас жодного підтвердження на сьогодні немає. Якщо вже повністю всі тести будуть проведені і пройде оцей інкубаційний період, тільки тоді ми відкриємо перинатальне відділення. Я думаю, що це ще десь буквально або до кінця тижня, або на цьому. Нагадаю, 28 травня на карантин закрили терапевтичне відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні через спалах COVID-19. Раніше було закрито інфекційне відділення Старокостянтинівської центральної районної лікарні. У Хмельницькому від COVID-19 одужало два пацієнти. Це жителі обласного центру, які лікувалися амбулаторно. Ще один випадок коронавірусної хвороби виявлено у Ізяславському районі. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, 237 осіб одужало, 11 летальних випадків. Всього у Хмельницькій області станом на 12.30 1 червня зареєстровано 455 підтверджених випадків COVID-19. Нагадаю, вчора станом на цю годину було підтверджено 254 випадки захворювання на COVID-19. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Засадили квітами 500 метрів алеї Героїв Небесної Сотні у селі Олешин Хмельницького району. Акцію на честь пам'яті героїв, які загинули на Сході, організувала волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, всього висадили 250 корчів чорнобривців. Подробиці далі у сюжеті. Квіти, як символ пам'яті тих, хто загинув під час Революції Гідності та на Сході України, засадили на алеї Героїв Небесної Сотні в селі Олешин, що на Хмельниччині. Долучилась до цієї акції Віра Вовк, її син, наразі 5-й рік воює на Сході. Коли було 20 років йому, і він сказав, що я піду на Схід, щоб мені не казали, що я десь ховався і не захищав свою Україну. Віра Вовк додає, син не казав, де саме знаходиться. Коли Валентина Андріївна поїхала на Схід в черговий раз до хлопців, то лише тоді я узнала, що він був на нульовці. І коли вона приїхала, вона єдине, що мені сказала: «Мамо, молись, твій син – герой». З осені 2014 року з друзями та однодумцями більше 50 разів поїхала на Схід волонтерка Леся Стебло. Каже, коли висаджувала квіти, згадувала тих, хто загинув на війні. Зразу мені на думку спав Анатолій Сулейма, з яким з початку війни ми познайомились випадково. І в мене залишилося декілька фотографій. Він був військовим нашої санітарної роти Хмельницької. Анатолій Сулейма загинув 9 лютого 2015 року. Він загинув, коли вивозив поранених, і його підступно вбили. Він був патріотом і людиною, яка готова була в будь-який момент іти і захищати. На алеї Героїв Небесної Сотні всього засадили 250 корчів чорнобривців, розповідає волонтерка та учасниця Революції Гідності Валентина Базилюк. І ми прийшли висадити на алеї Героїв Небесної Сотні мамину квітку, чорнобривчики. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
бачу руки твої, моя мамо. Твою ласку я чую, рідненька. У 2017 році перейменували проїзд в Олешині та встановили пам'ятний знак, додає Валентина Базилюк. Якщо минулим дихати будемо, то будемо майбутнім жити. Але я був такий задум створити, коли ми були на Майдані, висадити калинову алею. Але на Майдані це не вдалося. Ми це зробили в себе вдома, перейменували вулицю проїзд транспорту на проїзд Героїв Небесної Сотні. Додає, біля цього пам'ятного знаку у 2015 році засадили ще 500 метрів алеї квітами. Наші квіти, як наші, це наші ангели небесні. Вони цвітуть з ранньої весни до пізньої осені, починаючи з тюльпанів, з буска, калини, горобини. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.